Добрий вечір. Почну, на жаль, з тривожної інформації. Дуже погіршився стан здоров'я у друга Бека, нашого ув'язненого добровольця батальйону ОУН Леоніда Литвиненка з Полтавщини. Він був одним з організаторів цього табору на Грушевського, одним з засновників руху за визволення України від олігархів та зрадників. Коли він разом з нашими іншими активістами поїхав до Житомирської області блокувати величезну схему контрабанди російського палива до України, схему Віктора Медведчука і не лише Віктора Медведчука, його захопили донецькі спецпризначенці, вивезли до Маріуполя, звинуватили в нападі на людину в Кіровоградській області в червні цього року і відправили в СІЗО. Ми їздили оскаржувати його арешт до Маріуполя, просили апеляційний суд Донецької області віддати нам його на поруки. Ви знаєте, нам його не віддали, залишили за ґратами, і в нього в останні два дні дуже різко погіршився стан здоров'я. Бек взагалі дуже сильно переживав своє ув'язнення. Людина пішла на війну за незалежність нашої країни. Людина добре проявила себе в боях, за свідченням тих, хто з ним воював з різних підрозділів. Але виявилося, психологічно виявилося не готовою до ув'язнення начебто власною, начебто рідною державою Україна. Ми його, як могли, підтримували, підтримуємо, знайшли доброго адвоката, організовуємо допомогу, але СІЗО є СІЗО. Вчора в порушення всіх законів його вивезли до Волновахи для проведення якихось слідчих дій. Які можуть бути слідчі дії в Волновасі, якщо він звинувачується в нападі на людину в Кіровоградській області? В результаті Бека проблеми із серцем. Дуже хвилюємося ми, дуже хвилюється його дружина. Після тиску на адміністрацію СІЗО вони погодилися запросити лікаря-кардіолога. Завтра він прийде на допомогу. Я сподіваюся, що вона буде вчасною. Будемо просити суд переглянути рішення. Ні Бек, ні інші наші ув'язнені не ховалися і не збираються ховатися. Ні від якого слідства, скільки б там не фабрикували справ. І якщо людина не ховається від слідства, якщо вона не може тиснути на слідство, то закон дозволяє її тримати або під особисте зобов'язання, або під домашнім арештом, або випускати під заставу. Сьогодні весь день говорив з дипломатами завдяки віце-спікеру парламенту, моїй колезі по самопомочі Оксані Сироїд. Мали цілу серію зустрічей з представниками західних посольств. Дуже хороші, дуже добрі, дуже глибокі розмови. Звертав їхню увагу на те, що якщо, не дай Боже, з Беком щось станеться, то це буде мати непоправні наслідки. Ми мирний протест, ми віримо в те, що організувавши суспільство, ми досягнемо всіх потрібних рішень. А проти нас намагаються методом залякування, методом тиску, методом ставлення під загрозу життя людей, використати всі технології з путінського арсеналу нищення суспільства. Україна не Росія. Україна на репресії відповідає повстаннями, Україна на репресії відповідає підняттям людей. І я просив сьогодні колег з західних держав, щоб вони пояснили це нинішньому керівництву держави. Закон про антикорупційний суд, інші правила доброчесного управління держави, які ми вимагаємо, мирно, спокійно вимагаємо, можуть бути перехреслені, затьмарені,
смертю будь-кого. І я думаю, що і Путін, і багато його агентів в Україні будуть дуже задоволені, якщо вони повністю проведуть Петра Порошенка по шляху Віктора Януковича, чи по шляху Леоніда Кучми, чиї руки були замащені в крові за допомогою росіян, за сприяння росіян. І я думаю, що це буде для них найкращим подарунком. Український президент, з яким не зможе спілкуватися цивілізований світ, український президент, проти якого повстане власне суспільство, це надзвичайно добра гра, надзвичайно класний пасьянс для Путіна. Важливо, щоб і сам Порошенко, і його оточення це розуміли. Я пояснював західним дипломатам наше розуміння ситуації, нашу стратегію і те, як з нами борються. Наголошував на тому, що за майже 2 місяці стояння тут у таборі ми мали 3 сутички зі спецпризначенцями, і вони були пов'язані кожного разу з тим, що спецпризначенців посилали у табір, посилали нас атакувати, вони отримували відсіч. Після цього ми одразу припиняли конфлікт. І ми не одну агресію проти правоохоронців зупиняли, коли вони нічого поганого не робили, і ми і надалі так будемо робити. Гасло «Бій мінтов» нас нікуди не веде. Ми хочемо правил доброчесного управління державою, ми хочемо, щоб поліція не охороняла товстими шеренгами парламент. Ми тут спілкувалися з поліцейськими не один раз, спецпризначенцями в тому числі. Я їм обіцяв, коли ми прийдемо до влади, біля Ради буде 3 поліцейських. 3 селфі-копа для загального підтримання порядку, і цього абсолютно достатньо. Якщо люди приходять на мітинг, якщо люди приходять з вимогами, завдання народних депутатів, завдання спікера вийти до людей, поговорити з ними, почути їх, вислухати їх, якщо треба посперечатися з ними, пояснити власну позицію, а не оточуватися товстими кордонами Нацгвардії, спецпризначенців, поліції. Якщо народний депутат боїться людей, це його проблема. Не проблема поліції, не проблема суспільства і не проблема держави. Це його проблема. Я їжу по всій країні від Маріуполя до західних областей. Я ніде не боюся людей. Я не розумію, чому я їх маю боятися. Це всі громадяни нашої з вами держави. Частинку з них я представляю в парламенті, частинка є моїми критиками, частинка підтримує, частинка просто про мене не знає. Народний депутат не має боятися людей, він є їхнім представником, є їхнім інструментом в парламенті. І я пообіцяв, і ми це обов'язково зробимо. До речі, коли ми про це говорили, спецпризначенці сказали, швидше би вже. Ми всі хочемо зробити це швидше, але наша швидкість напряму залежить від організації суспільства, від підняття суспільства. Ми зараз творимо комітети національного порятунку, поки без гучних слів, без видачі мандатів. Ми хочемо проявити тих, хто організовує суспільство, і саме вони мають стати новими лідерами революції, як зміни правил, і новими представниками суспільства на державних посадах, які будуть ці правила впроваджувати. Самоорганізація – це наше все зараз. Ми шукаємо людей в напрямку силового захисту, ветерани війни за незалежність, ви тут потрібні. Ми шукаємо людей в напрямку організації суспільства, лідерів, тих, хто вміє піднімати інших людей. Ми шукаємо людей в напрямку правозахисту, адвокатів треба все більше і більше. Не тому, що нас репресують, а тому, що багато інших репресованих, які теж повстали за свою справедливість, на свою боротьбу і опинилися за ґратами, вони про нас дізнаються. В тому самому Маріупольському СІЗО ми маємо вже не одну історію від людей, яких туди
запроторили, запхали, яким не висувають ні обвинувачення, бо нема чого не пред'явити, ні дають свободу, бо бояться відповідати за їхнє ув'язнення. Тому ми потребуємо адвокатів, потребуємо тих, хто готовий допомагати іншим. І це природні наступні керівники поліції, наступні судді, наступні прокурори, ті, хто справді проявить себе в захисті закону. Звісно, шукаємо підприємців. Ресурси потрібні для підняття суспільства, ресурси потрібні для захисту суспільства. Ви дуже важливі для нас, і ваша допомога дуже важлива. Я обіцяю, що в результаті нашої революції, зміни правил управління державою, український бізнес отримує найбільшу у світі свободу. Найбільшу у світі свободу, якої не бачили навіть такі країни, як Сінгапур або Грузія. І дуже важливо, щоб разом з організаторами піднімалися громадяни. Запрошую всіх о 12-й годині в неділю вийти до центру Києва. Вийти до центру Києва, продемонструвати свою солідарність, свою підтримку нових правил управління державою. Чим більше нас буде, тим більше, швидше, якісніше мобілізується суспільство. Бо люди так влаштовані, коли вони бачать, що хтось вийшов першим, вони кажуть, подивимося. Коли вони бачать, що ми залишаємося, вони придивляються, починають довіряти більше. Коли вони бачать, що нас стає тисячі, десятки тисяч, вони самі кажуть, ні, я теж не буду вже залишатися на дивані. Тому ці марші мають величезний мобілізаційний сенс. Приходьте, візьміть участь в управлінні своєю державою. Як з нами боротимуться, я теж пояснював сьогоднішнім співрозмовникам західних посольств, насамперед репресіями і забрехуванням. З забрехуванням ми розберемося. Я впевнений, що і люди розберуться, і ми зараз створюємо таку машину правди, машину донесення інформації до людей через тих, хто розуміє, що ми робимо, через тих, хто сам це робить, хто сам в це вірить. Ми нікому, боронь Боже, не платимо гроші, у нас їх немає. І армію платних коментаторів, за прикладом Порошенка чи Путіна, ми створювати не будемо. Але тих людей, які нам допомагають допомогти іншим розібратися, ми дуже цінуємо, дуже потребуємо. Мобілізуйтеся через соціальні мережі, через сторінку руху визволення. Брехню ми подолаємо, з репресіями все страшніше, бо перша пролита кров різко змінить ситуацію в державі. Я це пояснюю і нинішнім керівникам держави, і нашим західним дипломатам. Як тільки проліється кров, ніхто вже не зможе до кінця контролювати, що буде далі. Я скажу чесно, я попросив сьогодні наших колег з західних держав почати здійснювати дипломатичний тиск на тих, хто бере участь в репресіях. Їх не так багато, окрім самого Петра Порошенка, який є їхнім мотором, ініціатором. Головним замовником, це поза сумнівом, генеральний прокурор Юрій Луценко. Він став просто найгіршим уособленням того, що було раніше. Плюс новітні технології брехати, забрехувати, в ньому все об'єдналося. Далі, перший заступник керівника Національної поліції В'ячеслав Аброськін, перевірений кадр, саме він курує систему репресій в Донецькій області, він раніше очолював там поліцію, а до війни за незалежність він був одним з керівників міліції в Севастополі. Поза сумнівом, величезну роль грає перший заступник голови СБУ Демчина. І ми зараз перевіряємо інформацію щодо причетності до репресій, щодо участі в них нового керівника управління СБУ в місті Києва. Людина від Кононенка, чергова,
І, здається, його роль в останніх подіях, спробах тиску на людей дуже важлива. Я вважаю, що ці люди мають зустріти проблеми насамперед в цивілізованих державах, де їм дуже хочеться мати власність, де їм дуже хочеться мати родини, де їм дуже хочеться відпочивати. Я сьогодні закликав західних дипломатів казати їм ні. Займаєтеся репресіями, ведете Україну в напрямку Росії, на Заході вам не місце. А всім іншим, в тому числі народним депутатам, міністрам, прокурорам, керівникам силових відомств, які не будуть брати участі в репресіях, їм треба дати правила, їм треба дати закон, як і всім нам. І це дуже добра перспектива, я впевнений, для більшості людей в країні отримати правосуддя, отримати справедливість, як перекладається слово justice, слово юстиція, отримати правила, які будуть для всіх однакові, починаючи з президента і завершуючи рядовим поліцейським чи звичайним громадянином. Впевнений, що в нас з вами це вийде, друзі. Бажаємо всі беку триматися. Бажаємо якомога швидшого його звільнення, визволення. Повторюся, це все залежить від нас. Мобілізуємося, допомагаємо організовувати суспільство. Самі показуємо приклад. Побачимося точно в неділю. Побачимося ще до цього у добрих справах. Все буде чудово, Україна переможе, Україна стане світлою, справедливою, сильною державою. Це ми з вами зробимо.